Дякую, панове, що ви з програмою Дроздов. Е, мої глядачі е, ще зі Львова дуже люблять цього гостя. Нараз мені дзвонять. Ну, коли вже буде Соскін, щоб він отак от скаже. Подивимося, що сьогодні він скаже. В гостях сьогодні Олег Соскін. Я не злукавив, що вас люблять мої глядачі, то правда. Бо ви так, як грохнете, так пізніше, знаєте, людей це змушує трошки пробуджуватися. І це як інструментарій дуже добре. Е, ну що, ви готові? Ну так. Є про що говорити? Ну, я думаю, зараз така ситуація, що постійно треба. Постійно щось... Питання перше. Знаєте, як дехто вас приймає? Як, умовно кажучи, кого? апокаліптичного політолога, який завжди каже, що все погано, все пропало. Катастрофа, дефолт, жах, біда чорна, люди нижче плінтуса, політики не те, що плінтус, це навіть не нульовий цикл. Тобто, насправді ситуація є, якщо так глобально дивитися, в країні зла. Продовжуєте цей тренд? Ну, одна з ну, от я, я вже кілька разів казав, що один з моїх таких найбільш улюблених. Предметів, наука така є стратегічне управління. Її сенс полягає зміст в тому, що треба уявити майбутнє, уявити себе, ситуацію в майбутньому і спробувати вималювати, викристалізувати певні сценарії. І сценарії зрозуміло будуть різні. Може бути дуже позитивні. Шоколадний сценарій, а може бути для когось. для когось, а може бути дуже погані, оці апокаліпситичний, да? може навіть скажімо, сценарій Армагеддона. От. І, е, е, якби, е, ну, фах справжнього дослідника, науковця вченого він є в тому, щоб спробувати, ну, той, що добрий, він і сам відбудеться, якщо для всіх. Той, що, скажімо, середній ніякий, да, нульовий, ні риба, ні м'ясо. Ми в ньому так? живемо постійно. Ми так? постійно, в ньому. Да, але правильно. головне не дати здійснитись найгіршому сценарію. І Тому його треба проговорювати однозначно. Тому що у прижджон Да? отже, коли ти його проговорюєш, коли ти убезпечуєш, коли ти про нього кажеш, то тоді е, всі е, гравці цього театру і всі діючі особи. Знаєш, як тоді є така опера, «Борис Годунов», і там от, сцена є народ безмолствує. Да. Так от щоб народ не безмолство, він повинен якби, ну, вже на шкурі своїй відчувати ось ті загрози, які можуть бути. Тому що завжди є загрози і виклики, ризики я небезпеки. Такі, я такі футуристичні розмови дуже люблю. Насправді, тому що в них велика цінність. І тому що оце ми повинні відрізати, так, щоб і воно не сталося. Так, І це ніхто не робить там з центральних телеканалів, бо так. вони ковзують по поверхні, сталося, поговорили, сталося, поговорили, обговорили, обсмоктали. В того забрали громадянство, тому дали, тому взули, того не взули. Тобто це поточні речі, які ну піна ну, стратегічно. Влада, ніхто Влада не говорить. так завжди живе. Пом... Пам'ятаєш, говорить, сорока, воровка, кашу просто... варила, этому дала, этому дала, этому, этому не дала. А тому показала, не показала, да. да. А тому кукиш ж дали. Говорить, видіш у мене тут щось виглядає. Це Тож давайте Так пройдемося по сценаріях. Сценарій шоколадний. Який він? Ну, те, що, якби ми бачимо від влади, да, нам увесь час кажуть: ви не хвилюйтесь, все буде добре, йдуть реформи. Ось іде пенсійна реформа, на часі земельна реформа, вже ось стукає в двері супрум. Пам'ятаєш фільм, этот? говорить, а по бокам мертві стоять от, з косами. О, це Так, це, да, це медична реформа. І кажуть, все, от буде пенсійна, буде 35 років стаж, будуть підняти пенсії, знімемо податки з працюючих пенсіонерів, Уряд -справедливість. Уряд соціальну справедливість. Хто як не Гройсман? Ось і таким чином Порошенка. Ви хотіли безвіз, Ось вам безвіз. Сьогодні безвіз, а завтра ще щось буде. Асоціація буде. Переможемо супротивника. От у нас вже новий план по Донбасу є. Ось ми вже додали до доходної частини бюджету, розподілили вже прибутки пішли. Ось нас вже там Сполучені Штати. Це ніби гуд. Виглядає гуд, на риториці. Так, на риториці. Але щодня кожен відчуває, що йому стає все гірше, гірше і гірше. І якщо ми подивимось макропоказники, то за червень, наприклад, борг державний, а це дуже серйозний показник, державний борг. Суверенний внутрішній зовнішній гарантований збільшився на 330 мільйонів доларів і перевищив 75 мільярдів доларів. Це є трильйони вже. уже. Це так. трильйони, да. А так. що це для нас всіх означає? Це означає, що його ж треба обслуговувати під 12% річних. Отже, кожен громадянин України повинен знати, що з бюджету десь порядка 10 мільярдів доларів. В цьому році повинно піти на обслуговування цього державного боргу. А де ці гроші візьмуть? Да? 10-11-12 мільярдів, це ж візьмуть з наших з вами доходів, правильно? Значить, це і, це означає... вже, і це вже не шоколадно. Так, да, це вже не шоколадно. Угу. Так? А, якщо, а, а це е, погіршується ситуація, пропорція до валового внутрішнього продукту, який в цьому році ну, не перевищить десь 91 мільярд доларів. Отже, у нас фактично державний борг вже так швидко зростає, що вже за рік може він зрівнятись з нашим валовим внутрішнім продуктом. Це погано, так да, це дуже погано, тому що він обслуговується під дуже високі відсотки. Скажемо, програла фактично першу інстанцію на Українська держава Міністерство Фінансів. Програло в Лондоні Росії по Євробондам. Є рішення першої інстанції Лондонського високого суда, що потрібно Росії повернути оці Януковича, Азарова Євробунди, 3 мільярда доларів, але на них ще 500 мільйонів треба віддати штрафних санкцій і піні. І, ще і, один да, заштор. І так, да, зараз ця справа пішла в апеляційний суд. Але він винесе своє рішення. А люди за цим не стежать. Абсолютно вони Для не знають да. цього. Їм, їм все нормально. Да? Ну, якби. А якщо так. в січні 18 програє Україна в апеляції цей ну, якби позов Росії, а швидше за все, програє, то треба буде віддавати 4 мільярди доларів. А, а це ж не Іриська буде віддавати ні Порошенка, ні Гройсман. Це ми будемо всі віддавати. Ну, власне, дивіться, ви бачите другий термін для Порошенка? Ну, це, як тут говорив, каже, каже, я тобі каже, один приятель іншому каже: я тобі таку подругу подобрав. Каже, але треба. Щоб з неї савакуплятися, треба трошки випити. От подзвонили, відчиняються двері, а тут говорить, я стокані вип'ю. <рес> ну, це другий термін Порошенка. Це відповідь, це відповідь на другий термін. Ти розумієш? Ми стокані <рес> вип'ємо. Ну вип ще так ніхто не піде. Це запитання. Ну окей. ну все ми не зможемо ми стільки потягне, випити. Да? Не потягне країна стільки. Болівар бо їх не витримає. А якщо серйозно, вони ж пруть. так? Е, міхо, Сакашвілі позбавлений громадянства, е, зачистка опозиційного табору ну, відчутна, Треба, зрозуміло, так? тобто у нас достатньо авторитарний лідер. Намальовується, так, який е, хоче зберегти свої капітали, свої статки, свої політичні позиції, міжнародні. Но, звичайно, що він без другого терміну е, не цього уставитись. не уявляє. Е, як це зробити? Ну, він іде зараз, е, як кажуть, слід в слід, е, по шляху Лукашенка. Один до одного, от якщо подивитись раннього Лукашенка і те, що робить сьогодні Порошенко, воно абсолютно співпадає. Йде зачистка всіх союзників, всіх тих, хто привели Порошенка до влади. Так само діє фукашене існує. Народного фронту вже не існує, не існує. Да? його вже не існує. Абсолютно, в принципі, да? в принципі. хтось виліз з нових. Всіх зачистили. Всіх взяли в БПП. Так. кооптували Ти, і поглинули. І поглинули. Імплементували, uh -huh. розчинили. Uh -huh. так? Яценюк, Народний фронт повністю поглинутий. Удар. Удара нема. Цього боксера його поглинули. Так? Ось залишився, залишилось тільки гасло тут, на зруйнованому будинку профсоюзів. Фрідом. Our religion. Our religion. Наша релігія, да. свобода. Там наша. Би треба написати гроші, мани. Our religion. Ну, це було б добре. Це було б більш правдиво. Да. Так, так, в нього є е, е Технологічні можливості взяти другий термін? Другий термін тільки якщо буде така ситуація зберігатись невизначеності, як зараз на східному фронті, і якщо будуть поступати гроші від МВФ і інших світових міжнародних фінансових структур, тобто ви прямо кажете, що цинічно, але війна то є вигідний чинник, ну то один з найбільш його Це вирішальний чинник. Якби не було війни і не було міжнародних фінансових грошей, поступлень, то вже б Порошенка не було. А як ви думаєте, який є міжнародний консенсус стосовно нього? Тому що я чув від дуже таких поважних інсайдерських джерел, що Америка дає йому розуміти, що вона не бачить його на другий термін. Ну, це вже після а, того меседжу, який дав Твіттері Трамп. Трамп. Напряму це зрозуміло. Вже все зрозуміло. Його не вже його. Не просто не бачить. Вже проти нього почалась справа. Дано, дано фактично доручення Генеральному прокурору Сполучених Штатів розпочати справу: карну справу проти Порошенка проти української влади стосовно прямого втручання в. Виборчу кампанію в Сполучених Штатах Америки і компроментації, і дискрими... Дискрими... Диск... Дискредитації. дискредитації відповідно Трампа і його сім'ї, і більше mm -hmm. того є інформація, така існує, mm -hmm. що були навіть наради в будинку, ну в цьому комплексі українського посольства Сполучених Штатах, де збирались особи штабу Клінтон. І там проводились наради саме по цих питаннях угу. вбросу комплемента компрементув... матеріалів матеріалів по Трампу, Мілані, Іванки і Зятю. Ну це дуже цікаво. Ну, ми на порозі великого шухра. Я думаю, вже не на порозі, він вже розпочався. Уже фактично фіма під Боржомі, яка почки отвалілись, уже фактично Порошенко повинен тепер гасити страшну пожежу. Ось, але він настільки впевнений, його команда, що їм вдасться, якби знову вислизнути з цього. Скажімо, зашмаргу, який постійно як би, переслідує ця шибениця, гілітина, вона постійно перед Порошенка і його кланом стоїть. Але він увесь час йому вдається вислизати за рахунок загострення ситуації на фронті. Як тільки для нього би, хмари вже згустились да, і починають блискавки бити, він завжди йде загострення на фронті, починається якась незрозуміла. Атака е, якихось наших підрозділів, гине 10, 15, 20 українців на фронті і раптом всі згадують про це дуже, Порошенка. Ну дуже так, ну воно якби дуже цинічно. Так? Це така це дуже чорно. Все те, чорно що ми але говоримо, це відповідає та... дійсності, це все можна відслідкувати. Ну, щось тому є. Ну добре, дивіться: а, е, а хто наступний? От в людей витає це питання, так? Тому що дивляться рейтинги на престол е, претендує Леді. Ю. Ну, по, по рейтингам да. на. І так. що? Ну, і садовий по рейтингам теж, до речі, ну, проходить. Поки він ну, так його трошки це взуло в світчя, але все Ну, так. Але ну все е, По леді. Ю. Леді Ю затаїлася, запричаялась, так? Да? І вона зараз лежить, тому що проти неї, ну в прив... кажуть так, що леген... по легенді Порошенко сприймає ну, як конкурента, ну реального конкурента тільки її. І... Але він вважає, що він зможе з нею впоратись. І зараз те, що проти неї почалась знову кримінальна справа. По її декларації так званої глиби за два роки, 15-16 рік, це така якби увертюра на третю посадку. Що якщо ти тобто будеш читати. Ви, ви, ну, ви це говорите так, прогнозуєте серйозно, що буде репресія. Ну, Ще по після Сакашвілі, після всіх розправ з усіма іншими, ми ж не чуємо вже ні про Аніщенка, так, ні про інших фігурантів, які мають дуже багато компромата. Ні про Дубкіна, ні про Насірова, ні, ні про Насірова. У кожного ж з них дуже багато на Порошенка і його корпоративну групу є компромат. Але всі вони кудись його заховали. Виникає питання: чому? Чого вони так лякаються? І чого? Ну, я думаю, їм погрожують, що їх вб'ють. І їх сім'ї вб'ють. Це українська політика. Ну, окей, ви, ви, це, ви, це ви говорите. Я лише слухаю і так думаю, о-о-о. Ідемо далі. Ви бачите, в принципі, Тимошенко на чолі держави? Чи це для ну, вас є злоякісний варіант? Я вважаю, що е, от її час, е, скажімо, час там, ну, такого, скажімо, людей вже. Е, Тої самої Лазарени. Часів Лазарени. Це навіть не куча. Він це минувся. Угу. Він вже минув. Це ретро політика Ретро, це навіть не ретро, це ретроградство. І е, їй не потрібно це робити. Е, до речі, це була та ж сама помилка Ісаакашвілі. Не потрібно, вже це не час цих людей. Це тому, що ці люди вже не можуть дати якийсь новий імпульс для молодого суспільства для молодого для зрілого суспільства, суспільства, особливо після Буді, цієї останньої революції і в умовах цієї війни тому що вже це покоління політиків не може адекватно відображати ситуацію старички політичні старички не ну, може навіть не так старички, динозаври але просто вони вже від вони вже відходять вони вони вже не відчувають повітря а на підході от на підході от на бо підході. виникає виникає питання Хто? чому в цій країні не мають шансів і не затребувані навіть з боку суспільства, яке, знаєте, так прямо розпинається, які ми білі пухнасті, давати нам нових, щось не голосують за нових. Чому нова політична генерація, не сила, а загалом генерація не має жодних політичних шансів у нашій країні? Ну, от нещодавно читав, перечитую Данцова, там інших наших каріфєїв, які стояли у витиків відродження української нації, української держави. Тоді як кажуть, піднімали її з небуття, коли вона розтрощена була в Російській імперії в 19, друга половина, початок ХХ століття. Ось Донцов дуже правильно пише про те, що ось він каже, повинна бути так звана плеяда верства, не клас верства. Да? Uh, так він <coughs> називає намади. Це так звані кре... номади. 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 Це креативні uh, кочевники. Да? Це ті, що якби, творять, візуалізують віз uh, суспільно... суспільну нову дійсність. Прогрес певний. Ну, не просто прогрес, а такий, скажімо, Я розумі, дуже про життєдайний, прогрес, І він творчий нас є? прогрес. Він нас є? От сучасному якщо, а, а друга верства да вона більш значно ширша. Він каже, це так звані свінопаси, гречкасії, галушкаєди. галушка Єди. От. Садок вишневий, біля хати, солов'ї, до марічки до грудей припасти, до цицькі, да, посмоктати. Ось це ось це, таке це, друга верства. На жаль, вона нас сьогодні. Мала так, Росія танцююча, співаюча. Карнавальна. карнавальна да. Горілочка, наша горілочка. І тоді, от, якщо взяти цей контент, так, то тоді виникає проблема. Що де ж десь ці крейтери, так? де ці нові номади, ну, скажімо, де лідери, де, де порода. Кажуть, породу не проп'єш. І от якщо так подумати, от нам її треба знайти. І... Ви її бачите? Зачатки, бодай Ну, Зачатки є. Особливо ті люди, які воюють на фронті. Але вони політично не оформлені Ось. і не будуть оформлені. Оце є велика проблема, але їх стає все більше, і в них формується величезна рішучість. І вони фактично себе вже не контролюють. Події в Дніпрі останні це показали, що вони готові в один одного стріляти за гроші, за владу. Потім, скажімо, цей надзвичайно серйозний інцидент, коли. Ну, в цій військовій формі, ну, начебто Атовець в якомусь там супермаркеті, влаштував от там, скандал такий. І таких конфліктів, інцидентів зараз буде все більше і більше. Хаос наростає, ентропія наростає. І в цих умовах почнуть підніматися якісь що? Люди, для яких це середовище є життєдайним. Фактично, ми переходимо Паразити хаосу. хаоса. Паразити хаосу, діючого особи, я б сказав так: паразити ентропії і діючі особи хаосу. Да. Хаос є кінцевий, це ентропійний, тобто це ви, мертвий тобто, хаос. Окей, тобто, політично, політично, нова генерація поки що не оформлена і не має шансів зайти в політику, зайти в парламент. Вона не має шансів зайти в політику традиційними механізмами. А не традиційними А це... не традиційними це те, що ми сьогодні, ось останній тиждень липня, ми бачимо те, що відбувається, коли групи прибічників Саакашвілі йдуть на президентську адміністрацію і вимагають зустрічі з цією адміністрацією, з президентом і таке інше. І ось таких, якби зараз спалахів і таких груп. Активності їх стає все більше, більше і більше. Це так, якби вири творяться такі. Я так? Мі... Ну, за цим треба спостерігати. Дивіться, от, ну насправді мало хто зрозумів, що там в Саакашвілі таке сталося, бо ну, це дуже неблагородно. так? Це не шляхетно, поки людина там в Америці взяти в нього громадянство, так що він просто там став в аеропорту, типу, і куди я маю летіти. Але... Ну, Це така западлянка. так? Але, Але це е... президент формує стиль, як кажуть, що на горі, то і знизу. І фактично формуючи такий стиль поведінки, він включає третій закон фізики. Сила дії породжує адекватну силу протидії. Ти так дієш, отже, і проти тебе так будуть діяти. Ти вихопив ніж, значить, ти підписався, як в цих драках було, да? що тебе теж можна зарізати цим ножем. І тому, коли президент якби, формує такий стиль поведінки, то тоді проти нього будуть теж таким чином діяти. І проти його оточення так будуть діяти, і проти його сім'ї так будуть діяти. Тому він якби зараз вводить фактично, ну Саакашвілі ж це не якийсь там, скажімо, гультіпай. Це за будь постать ну, так, безумовно це... за будь-яких обставин. Це людина, президент держави, нехай колишні все з величезними зв'язками, з величезними колами впливів і таке інше. І зрозуміло, що плюс від це ж кавказька людина, і це людина, яка боролась з Гамса Хурдія, до речі. І пройшов через серйозний тоді він е бій, тоді в Грузії. Всі ж забули про це, про, про Шеварнадзе, про все інше. Треба його первинну біографію почитати. Там дуже цікаві речі, як він діяв на ті часи. І зрозуміло, в нього ці всі вишколи, що залишились. Отже, фактично, Порошенка перевів сьогодні конфлікт між Сакашвілі. І собою вже в суб'єктне зіткнення між двома персонами. З кавказською складовою, темпераментом, плюс сьогодні Медведєв ще трошки там з Кіпідару долив. Підкидає, так? Да, підкидає. Але ж з не недарма виступив, саме Медведєв. тому що ми повинні згадати, що коли була президентська ось ця овертюра, коли визначали, хто піде в президенти України після втечі Януковича, коли обирали тимчасового президента, я підкреслюю, ось тоді. То тоді була дуже серйозна річ: а хто з Росії буде підтримувати цю фігуру? І як відомо, тоді Путін зробив ставку на Тимошенка, якби так? Через Медведчука і інші кола. Угу. А тоді, через е, цього Фірташа, який вийшов на е, Міллера. він Порошенка благав його, щоб він його підтримав. Угу. Фірташ вийшов на Розгазпром, і через Міллера вийшли тоді на Медведєва. І тоді Медведєв зробив ставку на Порошенка. І не програв. І не програв. І сьогодні він каже: о, як цікаво! Але Сакашвілі є особистим ворогом Медведєва. Бо війна якраз трапилась тоді, коли Медведєв був президентом країни з Грузії. Ой, бачите, як все закру... закручено. І, як тому, угу. і тому зараз ця колізія повторюється. І на сьогоднішній день ми можемо говорити, що Сакашвілі тепер піде в атаку. Тому що фактично його особистий ворог Медведєв, Порошенко – союзник Медведєва, і тепер для Секашвілі Порошенко теж стає особистим ворогом. От, ну, бачите, ми то розібрали, це важливо. Останнє запитання, у вас є хвилина, щоб відповісти, бо вже не встигаємо. Людям, скажіть щось. Що ну, Зараз літо, знаєте, там хтось може квасить огірки, помідори, і просто їде на озеро і відпочивають за кордоном, і намагаються якусь там кріп петрушку зібрати. Так? Не до того людям, але почнуть усвідомлювати, що далі до чого а, себе готувати. Що но... людям треба знати? Людям, що хочете сказати. Я вважаю, Хмилина що ваші. Я вважаю, що людям потрібно до чого готуватись. Що перше покращення ситуації не буде, буде її погіршення. Серпень він буде дуже важким місяцем, в цілому, і наростати буде в серпні ось ця вся конфліктність. Воно буде якби посіяні ці зуби дракона. Вони піднімаються ці клики, вони е, роблять цілі такі е, гроздя цих кликів. Так? Отже, ситуація з війною буде ну, ще загострюватись. І тепер є дуже величезна небезпека. Хвилина. Порошенка, він, на відміну від Януковича Кучми Ющенка, сам від влади не піде. Отже, навколо нього все палає. Я боюсь, що може бути, що він, коли буде йти до могили, так? Що він за собою може потягнути всю Україну? Він а що він може зробити? Він може зараз зробити те, що зробив тоді Сакашвілі, не подумавши. Він може почати наступ на сході і спровокувати війну. Тому що кому кажуть що війна, а кому мать родна. Щоб всі кінці спалити. Розпочати війну і таким чином зачистити все. А там як кажуть, що буде, то буде, і він може розчистити шлях для цього. Для удара е по Україні Путіна. Ось ви, це найбільш небезпечно. Ви це Сказали, ну що називають вас апокаліптичним політологом? Ну що? Хай слухають. Ну на то воно і є прогноз, аби пізніше перевірити, справдився він чи ні. Дякую, що ви проговорюєте найгірше. Це також потрібно з такою терапевтичною метою. Я дякую, що ви це робите. Олег Соскін був гостем цього ефіру і дуже дякую за те, що ви його послухали. Все, добре. Дякую.